Про те, що наближаються гості, пані Ольга знає заздалегідь. Її підопічну знімальну групу зустрічають хором. Голосні, але щирі, запевняє власниця притулку. Ці собаки хоч і натерпілися від людей, та потроху вчаться знову довіряти. Це Яшка, він помирав у лісі, його собаки покусали. Це Роксі, без хатьки, їй переламали задні лапки. В Києві оперували. Тварин з легкою долею тут нема. Кожну пані Ольга врятувала від неминучої смерті. Всіх їх прихистила у двох своїх будинках. Переламані, отруєні, покинуті на звалище. Дуже багато на звалище, на трасі. Їх відмовляються лікувати практично всі лікарі. Потім вона все-таки знаходить когось у Києві. Війна – нова жахлива сторінка в історії притулку. Пані Ольга згадує початок повномасштабного вторгнення, коли навколо точилися бойові дії. Але виїхати та залишити своїх підопічних жінка не могла. Ми спостерігали, як вертольот літає, і ззаду по 4 ракети. Отак огнем і вилітають. І наш кооператив теж бомбили. Був такий період, коли холодно було, світла не було. Чимало тварин довелося рятувати і від війни. Її притулок поповнювався котами і собаками від українських бійців. Це Філя, я його забрала у хлопців ЗСУ в Новомиколаївці. Він був весь у колтунах, весь. Військові самі знаходять власницю притулку за дописами у Фейсбуці. Але всіх тварин прихистити неможливо, зізнається Ольга. Тож намагається деяким із них знаходити нових господарів. Останній раз позвонив з ЗСУ парень Рома, він мені навіть записку оставив, написав. Він переїздив сюди, оставив записку. У нас, ми переїжджаємо в друге місце, у нас зібралося 37 котят, 12 собак, 3 щенка. Від світанку до пізнього вечора власниця притулку готує. Зараз вариться курочка для хворих котиків. Годує підопічних. Курочка, ходи сюди до мене. Морочка. А ще лікує, прибирає та їздить по ветклініках. 135 котів та 95 собак без хатьків самій жінці обійти та утримувати важко. Але додає сил любов до тварин. І мрія – колись побудувати сучасний великий притулок, де всіх підопічних можна розмістити з комфортом та в безпеці. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».